Hello, Ukrainian learner. It's me, Red Purple. Are you ready for another Ukrainian lesson? Let's start. Dim. Dim. Будинок. Будинок. Будівля. Будівля. Оселя. Оселя. Квартира. Квартира. Подвір'я. Подвір'я. Сад. Сад. Паркан. Паркан. Ворота. Ворота. Басейн. Басейн. Гараж. Гараж. Кімната. Кімната. Спальня. Спальня. Вітальня. Вітальня. Кухня. Кухня. Ванна кімната. Ванна кімната. Туалет вбиральня. Туалет вбиральня. Їдальня. Їдальня. Підвал. Підвал. Льох. Погріб. Льох. Погріб. Пральня. Пральня. Коридор. Коридор. Комора. Комора. Горище. Горище. Дах. Дах. Стеля. Стеля. Підлога. Підлога. Поверх. Поверх. На верхньому поверсі. На верхньому поверсі. На нижньому поверсі. На нижньому поверсі. Сходи. Сходи. Стіна. Стіна. Двері. Двері. Вікно. Вікно. Підвіконня.
Підвіконня. Камін. Камін. Меблі. Меблі. Ліжко. Ліжко. Стілець. Стілець. Диван. Диван. Крісло. Крісло. Лавка. Лавка. Стіл. Стіл. Шафа. Шафа. Книжкова шафа. Книжкова шафа. Комод. Комод. Полиця. Полиця. Вішалка. Вішалка. Раковина. Раковина. Унітаз. Унітаз. Ванна. Ванна. Душ. Душ. Дзеркало. Дзеркало. Килим. Килим. Вазон. Вазон. Ваза. Ваза. Картина. Картина. Шпалери. Шпалери. Плита. Плита. Піч. Піч. Мікрохвильова піч. Мікрохвильова піч. Холодильник. Холодильник. Посуд. Посуд. Посудомийка. Посудомийка. Пральна машина. Пральна машина. Пилосос. Пилосос. Кондиціонер. Кондиціонер. Телевізор. Телевізор. Штори. Штори. Постільна білизна. Постільна білизна.
Рушник. Рушник. Подушка. Подушка. Ковдра. Ковдра. Вимикач. Вимикач. Лампа. Лампа. Світло. Світло. Опалення. Опалення.